Майже рік назад ми знімали огляд на Zeekr 001, і я вам рекомендую подивитись його, якщо ви ще цього не зробили, тому що це, мабуть, одне з найкращих наших відео, і, до речі, воно набрало найбільшу кількість переглядів. Zeekr 001 побудований на новій модульній платформі від Geely SEA – Sustainable Experience Architecture. Про це я розказував в минулому відео. Про що я не розказував? Про те, що ця платформа взагалі позиціонується Geely як Open Source Platform, тобто така платформа, яка може і буде надаватися іншим виробникам для того, щоб вони на її основі робили свої автомобілі. До речі, різновидів, так би мовити, відмін цієї платформи досить багато. Перше – це SEA1, власне, на якій побудований Zeekr 001 для представницьких автомобілів з колісною базою від 3 метрів. Також SEA2 для автомобілів класу D з колісною базою менше ніж 2,9 метри. Далі SEA-S для спортивних моделей, зокрема, на її базі вийде Polestar 6. SEA-C, тобто Commercial, і вона буде використовуватися для венів, для різних розвозних фургонів та вантажівок. І SEA Entry, тобто базова, для автомобілів з колісною базою приблизно 2,75 і менше. І ось цей автомобіль якраз побудований на платформі SEA Entry від Geely. Загалом це плід сумісної праці Mercedes-Benz та Geely. І Geely відповідали саме за інженіринг, тобто вони надали платформу, вони фактично виготовляють цей автомобіль і так далі, а Mercedes-Benz відповідав за дизайн. Сьогодні ми детально подивимось на цю модель, тому що вона дуже цікава. Я її вперше побачив десь місяць назад на автосалоні в Ченду. До речі, це відео ви теж можете подивитись. У нас там 2 великі частини про цей автосалон. І вона мені одразу сподобалася, принаймні візуально і по тому, як вона зроблена. Поїхали. Цей автомобіль побачив світ в якості концепту HX11 у вересні 2021 року. Зараз ви його бачите у себе на екрані, і серійна модель отримала практично ідентичну зовнішність. Тільки деякі рішення не пішли в серію, наприклад, відсутність центральної стійки, задні двері не суїцидального, а нормального в нас типу. І дуже цікаво, що від концепту до серійного виробництва пройшло менше, ніж 1 рік. У 2022 році в вересні ці автомобілі є вже не тільки в салонах, вони є вже на дорогах. Коли ж я вперше побачив цей автомобіль, мене зацікавило декілька речей. По-перше, це ось така висока лінія криші. Автомобіль сам по собі короткий, він менше, ніж 4,3 метри, тобто це реально такий гольф-клас, але подивіться, як тут все високо зроблено. Лобове скло, воно взагалі таке, начебто, як від автобуса. І це означає, що всередині буде реально багато повітря. В останні 10 років тенденція йде до зниження лінії даху, щоб автомобіль виглядав стрімко в профіль, але ось тут ми цього не маємо, і все рівно автомобіль виглядає дуже цікаво. І друга реально цікава річ – це його ціна. Справа в тому, що в Китаї вартість цього автомобіля починається від $27 500 приблизно. Погодьтеся, за Smart, який завжди асоціювався з преміальними мерседесами, це дуже непогана стартова ціна. Ну, справедливості заради, варто сказати, що в Європі ціни зовсім інші, і там, якщо я не помиляюсь, стартовий цінник – це десь 40 тисяч євро. Почнемо з техніки. Цей автомобіль загалом має 4 версії, перші 3 з яких задньопривідні, а остання – це повнопривідна машина. І всі 4 версії, вони оснащаються одною єдиною батарейкою на 66 кВт годин. Ну, я б сказав, що це на сьогодні мінімально достатній рівень, хоча з точки зору маркетингу, мабуть, треба було ще зробити хоча б на 80 з чимось, оскільки частина клієнтів, мабуть, просто буде обирати ID4 або Audi Q4 e-tron. 20 кВт годин – це 20 кВт годин. Так ось, задньопривідні машини, вони мають один двигун на задній осі, і це 200 кВт, приблизно 270 кінських сил, 343 Нм моменту, і з того, що я розумію, це мотор взятий просто від Zeekr. Такі автомобілі розганяються від 0 до 100 за 6,7 секунди, і запас ходу в базовій версії у нас 530 км по осі LTC, а в версії топовій 560 км по осі LTC. Звідки береться ще 30 км, якщо батарейки і мотори однакові?
тепловий насос. В базових версіях його нема, в топових задньопривідній та повнопривідній він є. До речі, в Zeekr теплового насосу немає. І стосовно батарейки, ще коли я знімав про Zeekr, я припустився помилки, я сказав, що частина батарейок ідуть від компанії Weiruy. Weiruy – це повністю дочірнє підприємство Geely, і тоді я ще назвав Geely мало не другим виробником у світі, який самостійно виготовляє елементи до батареїв. Насправді це не так. Насправді Weiruy не виготовляє елементи, вони тільки складають battery pack, тобто як і багато інших виробників, багато хто цим займається. Насправді ж елементи у нас ідуть від компанії Shinwanda, і це елементи NMC 523, тобто 50% нікеля, 20% марганця і 30% кобальта. Такі елементи дорожчі, ніж NMC 811, і потенційно вони більш безпечні, оскільки там оцей от кобальт, який якби стабілізує, його там набагато більше. В той самий час ви про це, скоріше всього, зможете дізнатись тільки під час аварії або пошкодження батарейки, коли вона не загориться. Тим не менш, маємо безпечні батарейки. І зараз я розкажу про всі 4 комплектації цих автомобілів і детально, як завжди, покажу їх відмінності на прикладі ось цих машин. До речі, це у нас друга версія з 4, і за відношенням ціна-якість вона реально найкраща, пізніше розкажу чому. Почнемо ми з візуальних відмінностей. Ось це у нас диски. Це у нас на 18, і на 18 у нас ідуть в перших 2 версіях. В базовій будуть ось такі на 18, в другій версії вже будуть ось такі, власне, як на зеленому автомобілі. І в 2 топових у нас йдуть на 19 ось такі, а в версії Brabus ось такі теж на 19. В усіх версіях, окрім базової, у нас є ось така величезна скляна панорама. На жаль, вона не може відкриватися, але зато у неї є шторка, яка її прикриває. Наступна важлива візуальна і функціональна відмінність – це фари. Ось це базові фари, вони, звичайно, LED, але не матричні і не адаптивні. Такі у нас в першій і другій версіях. А в топовій задньопривідній та в версії Brabus у нас ось такі от матричні адаптивні фари. Подивіться, які вони жирні. У нас тут все супер круто виглядає. Ось це, бачите, така діодна матриця. Ось тут у нас значок Smart, ну він і там є. Зовсім інший, звичайно, вигляд. Електропривід кришки багажника у нас в усіх версіях, окрім базової, але в 2 топових у нас ще є індукційне відкриття, тобто ось там от проводимо ногою і відкриваємо. Наступна і, мабуть, остання відмінність, яку ми можемо знайти візуально, це камери 360. В базовій версії їх нема, в усіх інших вони є. До речі, в базовій версії, здається, нема навіть камери заднього виду, але я в цьому не впевнений. І якщо ми вже перейшли до камер 360, вони є фактично частиною комплексу допомоги водію, давайте перейдемо до автопілоту. І так, в базовій версії у нас немає навіть адаптивного круїзу, тільки звичайний круїз-контроль. В усіх інших у нас автопілот рівня 2. Але тут треба сказати, що в другій версії, ось в цій, він трошки такий купований. Тут немає моніторинга сліпих зон, немає помічника при зміні полос автоматичного і немає моніторингу сталості водія. Натомість є система підтримки полоси руху, система запобігання зіткненню, система аварійного гальмування, ну і, власне, адаптивний повношвидкісний круїз. А ось в топовій задньопривідній машині і в версії Brabus у нас вже реально повноцінний круїз-контроль, повноцінний автопілот, є моніторинг сліпих зон, тут в дзеркалах, є моніторинг стомленості водія і є автоматична зміна полос. Друзі, окрема увага на порти зарядки. По-перше, тут досить швидкий порт постійного струму до 150 кВт потужності. Це досить непогано, але є ще одна цікава річ. Всі версії, починаючи з базової, мають таку, на жаль, дуже важливу актуальну опцію на сьогодні для України, як V2L, тобто Vehicle to Load. Це означає, що автомобіль може віддавати електроенергію будь-якому зовнішньому споживачеві. Ось так це виглядає. У нас просто фактично штекер, тобто виглядає як зарядний пістолет і звичайний подовжувач, тільки це китайський стандарт. І ми, наприклад, можемо підзарядити телефон.
І телефон це не ліміт, тому що ця система досить потужна, до 3,3 кВт. Це практично найпотужніше, що я бачив. На деяких автомобілях є до 2 кВт, на деяких до 3,5. Тут 3,3 практично максимум. Дуже-дуже круто. Ну і можна ось так це витягнути. Нічим це не блокується. Повторюся, навіть в самій базовій версії. Також Smart нам пропонує досить смішну опцію. Це ось така безперечно стильна зарядна станція. Але проблема в тому, що потужність її просто дитяча, 7 кВт, а коштує вона офіційно близько $1000. Раціонально зробити таку покупку неможливо, тому що реально крута станція такої ж самої потужності з Wi-Fi і всім іншим коштує в Україні приблизно $400. Перейдемо до салону. Кермо у нас завжди чимось обшите, але в перших двох версіях це екошкіра, а в третій версії це вже натуральна шкіра. В Брабусі розповімо окремо. Матеріал сидінь. В базовій версії це взагалі тканина. Дуже цікаво, якої якості, я ще не бачив. Ось тут це екошкіра, а в третій версії передтоповій це натуральна шкіра. В усіх версіях, окрім базової, у нас електропривід сидінь і ще й з пам'яттю сидіння водія. Підігрів сидінь для другої версії опціональний, тут його нема. Для базової версії взагалі недоступний, а для третьої, четвертої версії в стандарті. А от для третьої версії, тобто передтопа, можна ще й замовити вентиляцію сидінь додатково. А це версія Brabus, і вона зовсім інша. По-перше, інше сидіння. У нас недоступна вентиляція, але обігрів сидінь в стандарті. Подивіться, ось така перфорована алькантара, ось такі тут вишиті логотипи, хоча вони, вони вишиті. Літерка Б. Кермо у нас вже з замшею і зі шкірою. Це просто розкішний салон і він виглядає дуже-дуже круто. У Брабуса та передтоповій версії у нас аудіосистема Beats на 13 динаміків. В базових версіях всього лише 5 динаміків без жодного бренду. Ця аудіосистема, я її послухав, на мій погляд, вона реально дуже голосна, але якість, я б сказав, середня. Друзі, інтер'єр цього автомобіля – це просто свята. Навіть в майже базовій версії без оцієї акустики з підсвіткою Ambient він крутий, але в версії Brabus з максимальним фаршем він просто космічний. У нас додаються накладки на педалі з нержавіючої сталі, додається інше кермо, багато чого додається, але базові речі вони всі такі самі. Ось тут така є хлібниця з підстаканниками, ось тут безпровідна зарядка. Безпровідна зарядка у нас тільки в топовій та передтопових версіях. Ось тут є бокс з охолодженням, з вилітом кондиціонеру. Все виглядає дуже ось так красиво. Ось цей от екран перед очима, він просто супер крутий, супер мій улюблений. Вони його так класно встроїли в цю передню панель, що на нього хочеться безкінечно дивитися. І, друзі, у нас є англійська мова, це просто супер круто, вам всім це сподобається, я це точно знаю. І саме меню, здається, воно теж, в принципі, як від Zikr, воно дуже-дуже круте, дуже інтуїтивно зрозуміле, досить швидко працює. Не треба жодного часу, щоб в ньому освоїтися. І окрема увага – це підсвітка Ambient. Вона є в усіх версіях, окрім базової. У нас 64 кольори. Якщо я не помиляюся, 64 кольори у нас в усіх джилі, побудованих на S і A. І подивіться, скільки тут є взагалі налаштувань. По-перше, це налаштування повністю customized, тобто під замовлення водія, скажімо так, і є під drive mode, тобто під режим водіння, спортивний чи там звичайний і так далі. І зараз в режимі Customized ми побачимо, які ще є тут налаштування. Перше – це Single, тобто вся підсвітка Ambient в салоні працює як одна зона. Це ось тут по контуру, ось тут підсвітка на панелі і на дверях, і також в твіттерах аудіосистеми. І бачите, ось так вона швидко змінює колір. Їх 64, але виглядає так, якби нескінченна кількість. Далі у нас є Dual, тобто можна зміняти частинами. Ось ця частина буде відокремлюватися. Ось так можна щось зробити зелененьке, щось жовтеньке. І є різні теми, які там називаються щось типу небо над Кубою, або море десь там в Карибах,
або ще щось таке. Ну, загалом я так багато настройок ще, мабуть, не бачив. Зараз ми перейшли до тої версії другої, майже базової. Як бачимо, тут вже немає цієї аудіосистеми, але дуже красивий, дуже нарядний, світлий салон. І я маю сказати, що хоча цей автомобіль реально короткий, менше ніж 4,3 метри, колісна база тут 2,75, але він широкий. Він в ширину майже 1,9 метри, і це показник дорослих великих кросоверів. І спереду тут супер багато місця. Якщо ми, наприклад, виміряємо ширину між картами, ще в не найширшому місці у нас 1,42 м. Наприклад, в тому самому Mustang Mach-E було, здається, 1,36 м, а це дуже велика різниця. Спереду тут супер комфортно, супер круто, величезне ось таке лобове скло, ну ідеально все, великі ось такі дзеркала. І зараз ми перейдемо назад, подивимося, як там. І задній ряд. Що хочеться сказати? Тут реально ось тут великий простір. Над головою в мене супер багато місця, бачите? В той же час підлога трошечки зависока. До речі, в Зікрі я це теж відчував. Подушка трошки короткувата, але це все непогано, це все нормально. Ось подивіться, є підлокітник, такий простенький, є виліт дефлекторів, є там пару портів. І місця, в принципі, для колін теж немало. Насправді для довжини менше ніж 4,3 метри це супер-супер непогано. Автомобіль тут відчувається ну приблизно майже як ID4, той самий, який має там довжину 4,6 приблизно. Я вважаю, що це непогано. Подивимось, яка тут ширина. Я думаю, що вона така сама, як і спереду. І ширина ззаду 1,4 метри, це теж непогано. Ось дивіться, наприклад, ID3 автомобіль приблизно тих самих габаритів, навіть з більшою колісною базою, але трошки нижчий. І там ззаду ну, дуже тісно, він менший, ніж Гольф. А тут мені навіть важко дотягнутися до цих дверей. На мій погляд, це круто. На мій погляд, задній ряд тут удався. В той самий час у Honda INS-1 задній ряд не гірший, при тому, що машина не є якоюсь суперновою модульною платформою, а взагалі є переробкою бензиновою з якихось там кінця 90-х років. Але ззаду там навіть краще. Друзі, окрема увага стосовно матеріалів оздоблення. Я знаю, що ви любите на це звертати увагу. Ось це у нас начебто обшите, але це такий просто пластик. Він ось тут зверху досить м'який. Ось це все пластик. І хочеться сказати, що якість цього всього, вона ну просто топова. Це не преміум матеріали. До речі, Зікр він теж не супер преміум, але вони змогли зробити так, що все на своєму місці, все супер зі смаком. Наприклад, на дверях взагалі немає жодної м'якої вставки, але виглядають вони досить круто. І якість у цього всього ідеальна підгонка. Всі резиночки, все просто, ну, воно так зроблено, що не можна докопатися. Всі зазори, все реально круто. Подивіться, ось так. І причому, що цей автомобіль, він же тільки-тільки прийшов на конвеєр, але всі зазори, в жодному місці немає жодної проблеми, де можна щось знайти. В тому самому Ford Mach-E, в тому самому Volkswagen ID3 можна там познаходити багато речей. Я вже не кажу про Теслу, яка взагалі наче зібрана як предсерійний автомобіль. Тут все дуже красиво. Ось це, до речі, метал і такий досить товстий. Просто молодці. Менеджмент якості, менеджмент виробничий. У Джилі він 100% ізі 100. Те саме хочеться сказати про якість окраски. Тут трошки брудно, але якість окраски феноменальна. Шагрін дуже маленька. Виглядає так, наче цей автомобіль декілька разів полірували і покривали лаком. Але я думаю, що цього ніхто не робив, тим більше, що друге авто так само пофарбоване. І автомобіль у нас повністю оцинкований. Бачите, у нас капот сталевий оцинкований, двері теж сталеві оцинковані. Тут так само є цинк, так само заднє крило, теж у нас оцинковане, а ось це у нас пластик, ось це просто пластик. Подивіться, всі зазори, все ідеально. Ну, от Volkswagen ID3 до цього рівня ще дуже багато. Коли у вас колісна база всього лише 2,75, зробити великий багажник важко. Але тут вони постаралися, і зараз я вам покажу. Ось так, це всього лише близько 300 літрів, і це, він маленький, так? Сюди навіть одна валіза, скоріше за всього, не влізе, велика повнорозмірна валіза. Але, по-перше, ми можемо прибрати ось цей фальшпол, він, до речі, такий важкий, серйозний, і у нас вже одразу ще додається літрів, я думаю,
70-80. Оздоблення багажника непогано, незважаючи на те, що тут не обшите жодним ворсом, але все приємне, все якісне. Там ми подивитися трошечки тільки можемо, і у нас там є шумоізоляція. Ось така, бачите, автомобіль досить тихенький, я вже на ньому їздив. Ну, ось так це виглядає. Бачите, все таке прямокутне, нормальне, і ширина тут аж цілий метр, що досить непогано. Ну, автомобіль сам по собі широкий, і 1 метр – це хороша ширина багажника. Висота від цієї підлоги до полки у нас приблизно 58 см. Але це ще не все. Справа в тому, що задні сидіння, вони переміщуються на досить велику відстань. І дивіться, я все ще можу сидіти за переднім пасажиром зі своїм ростом, мені тут нормально, а якщо у вас дитина, то взагалі без проблем. І багажник стає набагато більший. Плюс до того є регулювання задньої спинки, ну але тоді вже трошки некомфортно їхати, якщо її зробити вертикально, але тим не менш, багажник у нас стає набагато більшим, і там вже буде ближче десь до 500 літрів, якщо ще не розкладати сидіння, але зробити максимальну трансформацію. Друзі, це реально круто, це круте рішення, і вони вижили максимально, що тільки можна було. А зараз розкладемо сидіння. І так, ми розклали сидіння, і, на жаль, рівної підлоги у нас немає, але простір дуже великий. За паспортом тут приблизно 1 кубометр, щось там типу 990 літрів. Ну, як бачите, дійсно можна перевезти майже що завгодно, а довжина від заднього, фактично від задньої двері до передніх сидінь у нас приблизно 1,4 метри. Якщо там сидіння пересунути буде, може 1,5. Це непогано, тому що от у Мустанга все те саме, тільки довжина в нього на 30 см або навіть на 35 більше. Ну, тобто можна сказати, що це залік. Ну і перейдемо до кліренса і підвіски. По-перше, під заднім бампером у нас, як завжди, великих проблем немає, 26 см. Все тут виглядає якісно. Пам'ятаєте огляд Мустанга? Тут такого нема, тут вся серйозна защита на болтах, ось така вона підігнана. Все дуже красиво. Під заднім підрамником у нас 192 мм, це досить непогано. Ну і тут у нас багатоважільна підвіска. Звичайно, тут немає масивних дорогих алюмінієвих рычагів, як у Zeekr, але тим не менш це виглядає теж дуже серйозно. Так, то не скажеш, що це прям субкомпактний кросовер. І давайте підемо на середину автомобіля, подивимось, що у нас там з кліренсом. Друзі, ось це у нас прямо середина автомобіля. 187 мм кліренсу, це добре. У нас товщезний захист батареї, алюмінієвий. Ось тут от є технологічний отвор, і я бачу на цьому отворі товщину металу, це десь 3 мм. Ну, це просто круто. Я думаю, що тут можна її піддомкрачувати в будь-якому місці, і жодних наслідків поганих не буде. Автомобіль зроблений реально супер якісно. Теж такий весь пластик, фальшпороги, все підігнано. Ну, мені він подобається. Друзі, і передня підвіска. Це у нас стійки Макферсона звичайні. Тут у нас величезний рычаг, стальний, закритого типу. Далі у нас стальний підрамник з великими ось такими сайлент-блоками. Все виглядає серйозно. Шарова у нас теж дуже велика і на болтах. Тобто зміняти буде дуже швидко. Все зроблено супер акуратно. Мені дуже подобається. Ну, власне, ось такий от автомобіль. І кліренс під захистом ті самі 187 мм. Автомобіль практично ідеально плоский. Ну що, круто. Зроблено круто, якість хороша. Друзі, розгін від 0 до 100 на счет 3. ESP відключена, по паспорту це 6,7, 80, 90, вже 100. Слухайте, досить непогано, автомобіль виглядає жвавіший, ніж Mustang Mach-E, на якому ми нещодавно їздили. При цьому він досить м'який і більш такий зворотливий, тому що коротша база, значно коротша база, але я тільки що відчув, що в нього щось з гальмами просто не те. Ми зараз це знов перевіримо, ну там треба так втискати, що просто треба втискати.
В цілому призвичаєшся дуже швидко, ну так, якби їздив на цьому автомобілі все життя. З того, що я бачу дивного, дуже багато бліків у мене в склі, тобто у мене блікує центральний динамік на панелі, в мене блікує ось ці дефлектори біля дзеркала. Це трошки дивно, але дуже класна плавність ходу, і коли прямо на ньому зупиняєшся, він аж так клює носом. Ну, хоча цього бути взагалі-то не повинно, але автомобіль реально м'який. Тобто, якщо ви запитаєте про характер підвіски, це м'яка підвіска, однозначно. І у нас це передтопова версія, у нас тут є HUD дисплей. Слухайте, він щось з підвіскою, він зовсім м'який, він зараз качається як матрас, як водяний матрас, і це трошки дивно, так не має бути. Через то він і клює, мабуть, на світлофорах. Не знаю, чи так повинно бути, чи вони щось ще не доробили. Тут звичайна пружинна підвіска. Є система розпізнавання знаків, вона працює, виводить інформацію на скло разом з іншою інформацією з HUD. HUD вимикається сенсорною кнопкою. І проблема в тому, що я теж бачу, якщо чесно, оцю всю HUD відблиск на склі. Якось я на інших автомобілях цього не помічав, але сьогодні мені це особливо якось докучає. Стосовно шумоізоляції, автомобіль реально тихенький. Найбільше я чую задні шини, і в іншому я, в принципі, нічого не чую. І в нього дуже крутий підхват. Я, коли, пам'ятаєте, їздив на Зікрі, ми тоді поїздили і на задньопривідній машині, і це була якась катастрофа, вона нікуди не їхала, просто в порівнянні до повнопривідної. І тут, скоріше за все, той самий двигун, мотор, але я так розумію, що він налаштований цілком якось по-іншому, тому що цей автомобіль, ну от зараз у нас 50, проїдемо перехрестя, він дуже жвавий, і з відключеною ESP він вміє провертати колеса. Ну, це супер круто. З 50 до 75 просто це якась там 1 секунда. От бачите, є такий кивок, причому, що на швидкості вже підвіска не здається такою м'якою, вона досить зібрана. А от на якихось таких поверхневих речах вона вся така трошки як водяний матрас. Давайте знову перевіримо розгін, скільки у нас умови дозволяють, начебто камер нема. 4, 3, 2, 1, це у нас спорт режим. Поїхали. Є навіть пробуксовка. Це вже 105, ну дуже круто, слухайте, задній привід, і ця машина повністю відповідає вимогам до динамічної їзди, хоча і просто задній привід, один мотор, і багато електричок з таким мотором, вони нікуди не їдуть, тут все досить непогано. Мені реально подобається, як автомобіль керується. Ну, хоча, звичайно, тут жодних екстремальних умов у нас нема, а зараз ми зупинимось трошки активно. А тут начебто все нормально, тут начебто автомобіль зупинився нормально. Я не знаю, на якійсь швидкості мені здалося, що там щось не те все ж таки. Зараз ми їдемо по бетонці, тут купа стиків, і ще є така, знаєте, як накатка з безлічі паралельних таких прямих. І я дуже сильно відчуваю задні колеса, а все інше я не відчуваю. Стики проходить нормально, автомобіль в цілому все ж таки м'який. Ну, я вважаю, що нема до чого причіпуватись, може тільки трошки додаткової шумоізоляції на задніх арках би не завадило. Друзі, ось у нас є така історія. По-перше, кермо змінюється у нас за зусиллям. Є середній, легкий і важкий. Зараз в найважчому було, ну і в принципі воно не так важко, як стає в Теслі, але дійсно таке спортивне. При цьому variable steering тут нема, тобто передаточне число у нас не змінюється. Так. Ну і в цілому в системі DSC Off автомобіль навіть дає трошки подріфтити, навіть на досить великій швидкості, десь там коли вже 40, і додаєш газу, і він це все ж таки дозволяє. Це дуже-дуже прикольно.
Друзі, і зараз ми ще перевіримо круїз. Я нагадую, що тут у нас Smart Pilot. О, сама щось робить, дивіться. Тут прям активніше, ніж в Мустангу і в Хонді. Вона прям з 30, по-перше, це низька швидкість, і вона одразу підтримує все на світі. І полосу, і дистанцію, прямо така смарт. І мені дуже подобається зручна кнопка включення, вона прям по центру, ти взяв і включив, а не шукаєш, де в якомусь іншому автомобілі, або треба вниз швидкість, сама зупинилася, або, сама поїхала. Слухайте, дуже дружній круїз, з ним простіше розібратись, ніж в інших автомобілях, і круто, що є оця окрема... Куди ти поїхав? Нам прямо? Ага, і вона сама зупинилась, бо не знає, куди їхати, але я нічого не роблю, сама їде далі. Додамо швидкість. На екрані видно, як тримає полосу, але Porsche вона визначила як вантажівку з напівпричепом, але все інше вона тримає. Так, додаємо швидкість, 50, ставимо ціль. До речі, дуже плавно розганяється, я не люблю, коли круїз різко розганяється. Так, ну слухайте, поки що це найбільш автоматизовано, на чому я їздив за останній час. І вона якось, бачите, вирвала в праву полосу, трошки проїхала по сплошній, але там... Так, добре, цього не можна. Ну, але я вже кажу, що це ненормальний режим для круїз-контролю, він більше для траси, а не для міста, де ось так все проходить. Але тим не менш їде добре. Так, додамо газу. Дуже плавно розганяється. 84 я виставив, це забагато. Я взагалі не дотикаюсь жодних педалей. Вона кудись її повертає трошки в сторону паркану. На жаль. А тут вона сама трошки скидає швидкість. Слухайте, але вона така прям смарт, наче вона сама хоче всім керувати. Молодець. Трошки страшно, але добре. Так, а як тут виставити дистанцію, я, до речі, не розумію. Проекція така зелененька дистанції, і вона вже тормозить перед тим автомобілем. Ну, дуже класно працює. Так одразу чутливо, ти нема цього відчуття, що чи вона спрацює в останній момент чи ні. Знову скинула швидкість. Так, 38 їдемо. І зараз вона сама повертається, не я. Вона сама все це робить. Ну, це прям найбільш дружній і активний автопілот за останні там якісь, мабуть, 5-6 автомобілів. І тут є асистент перестроювання, а може і нема. Ні, він тут є. Він тут є, але вона цього не зробила. І вона майже зупинилась. Все, не знаю, куди їхати, бо полоса закінчилась. Добре, їдемо самі. Все одно молодець, все одно мені сподобалася робота цієї системи. Я впевнений, що в неї можна знайти оці баги, коли вона десь там не захоче зупинятись, десь там ще щось зробить. Але так, Smart Pilot Assist Cancelled, тобто як тільки ми як тільки ми натискаємо на гальма, вона перестає працювати, хоча як тільки ми натискаємо на акселератор, це нічого в ній не відміняє. Ні, дуже класно, мені подобається. Ну, до речі, повністю ESC не вимикається. Бачили, там був кадр розвороту, і там був газ, акселератор до підлоги, але вона все одно не дає робити все, що хочеш. А зараз, я знайшов, що вона робить. Вона робить вібрацію на кермі, коли думає, що у тебе якісь проблеми, що ти або занадто швидко їдеш, або занадто небезпечно. Я впевнений, що це вимикається, але мені це не подобається, я б це вимкнув. Слухайте, в цілому супер цікавий автомобіль. В порівнянні до повільного одномоторного Зікра, який взагалі нікуди не їде, це жвавий автомобільчик з короткою базою, з класним виворотом, з високою посадкою. Мені подобається. Тихенький. Я б на такому їздив з задоволенням. Ну що, фінальна частина. Розказав я про всі комплектації. Дивіться, чому я казав, що ось ця друга найцікавіша. Тому що базова коштує приблизно 27 500, в якій там нема панорами, тканина, немає електроприводів. А ось ця версія, яка вже з усім цим, коштує всього лише там 29 900, щось типу того, ну якісь $2,5 тисячі різниці.
Всі ці ціни, характеристики ви можете подивитись у нас на сайті. Я зараз вставлю відео. Можете додати до порівняння версії цього автомобіля, можете порівняти його з іншим автомобілем і так далі. Також цікава деталь, на, здається, британському офіційному сайті Smart вказано, що ресурс батареї 2 мільйони кілометрів. Я, здається, перший раз стикаюсь з таким чимось, що хтось пише це отак в кілометрах. Принаймні в Китаї так точно ніхто не робить. В цілому автомобіль супер цікавий, він дійсно заслуговує на увагу, він дійсно, мабуть, сподобається більшості, абсолютній більшості людей. Їде цей автомобіль практично бездоганно і за якийсь місяць, до речі, буде доступна версія Brabus до тест-драйву, я думаю, ми теж на неї поїздимо, але і в задньоприводному варіанті автомобіль дуже-дуже достойний, тим більше, що ціна теж адекватна. Залишайтесь з нами і до нових відео. Бувайте!